свято на благо добра. В Ірпені прийшов перший благодійний мистецький бал. Завітала на нього і наша Аліна Кожух. Класична музика, вечірні довгі сукні та фешн-покази. В Ірпінському конференц-холі перший мистецький бал. Відкриває його Віденський вальс. Після вальсу на сцені виступають організатори, розповідають про благодійну мету балу. Всі кошти від продажу квитків збираються передати на лікування онкологічного захворювання Костянтина Могилевського. Він заслужений художник України, ініціатор та співорганізатор художніх пленерів. На бал прийшла його донька. Константин Вікторович піддавав всім огромний привіт і сказав, що позвонив мені сьогодні утром і говорить: «Ты знаешь, наверное, я не поеду на бал, потому что у меня нету бабочки». Это в его стиле. Мистецтво – це одна з форм людської свідомості. І невероятно приємно те, що саме ця усвідомленість нам подарувала поклик до благодійності. Крім бальних танців, на святі влаштували також майстер-клас. Проводить його зірковий тренер Андрій Дикий. І камалук насок. Камалук. Носок. Теперь самое сложное в этом танце. Мы делаем галоп влево. Раз, два, три. Приставим. Раз, два, три. Теперь мужчины влево, дамы вправо. Раз, два, три. И еще раз молодочком. Раз, два, три. Танцювали та вчились гості під музику у виконанні Київського академічного естрадно-духового оркестру. А в перервах між танцями проходили фешн-покази від місцевих дизайнерів. Підтримати Костянтина Могилевського приїхало чимало друзів. Дійсно, в нього зараз стан такий, знаєте, хотілося краще. І бо віримо в те, що в нього це все покращиться. Щоб допомогти колезі і другу, художники принесли на бал свої роботи. Організували виставку живопису, де кожну картину можна було придбати. Отримані кошти також додавали до благодійної суми. Всього, за словами організаторів, зібрали 35 тисяч гривень. Всі кошти передали на лікування художника Костянтина Могилевського. Аліна Кожух, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».